Повертаємося до роботи в студії. Нагадую, що темою ефіру є «Як створити подію у Черкасах». Також будемо говорити про такий незвичайний і цікавий фестиваль, на якому я переконана, що був кожен із нас, а саме Гайдафест. Так, організатори цього фестивалю і цей клуб, так би мовити, організаторів постійно організовує цікаве не лише в нашому місті, а й усі заходи, які пов'язані з приїздом цікавих артистів, різного жанру, і рок-фестивали і так далі. Всі цікаві речі, які відбуваються в нашому місті, вони також беруть у них активну участь. Тож сьогодні будемо вас знайомити із командою Гайда. Доброго раночку, друзі! Доброго раночку. Ми так представимо: Анастасія, Денис та Марина, щоб наші телеглядачі знали. Отож, розпочинайте. З чого взагалі виникла ідея створити Гайдафест? Гайда-сім'ю таку. Взагалі ідея виникла на одному з фестивалів. Ми просто мали таку величезну команду друзів, яка їздила по фестивалях, і вирішили, що Черкасам цього не вистачає. Це саме той, наприклад, подієвий туризм, який може принести величезний внесок в наше місто. Ну і, власне, нам цікаво, щоб воно розвивалося, щоб до нас приїжджало якомога більше різних виконавців і лідерів думки. В якому році започаткувало такий досвід? Це був далекий 2015, так. Ми вже існуємо 3 роки. Нічого собі. Яка подія, можливо, стала така перша, яка познайомила все місто із вашою діяльністю? Власне, найперше – це наш перший літній фестиваль, який відбувся у 2016 році, над яким ми працювали рік. Так, це була наша найперша і наймасштабніша подія. Власне, перед цим організовували концерти, але вони були трохи меншого масштабу. Наскільки складно було реалізувати і створити таку подію, зібрати команду, яка працювала повністю над цим концертом? Кожна подія – це, безумовно, там свої якісь нюанси, свої штуки, які ми в собі переборюємо, і так само намагаємося, аби наша команда працювала разом з нами плідно. Що стосується команди, то від початку в нас була просто величезна команда, яка нам допомагала. Зараз це менше осіб, але які виконують ті самі функції. А от скільки взагалі людей потрібно, аби створити таку подію? От ваша команда, зі скількох людей вона складається? Наразі це, я дуже щаслива про це казати, це 3 організатори безпосередньо і ще 5 осіб, які безпосередньо працюють по своїх ланках. То дизайнери, відеографи, фотографи. Тобто, коли створюється подія, кожен учасник відповідає за певну якусь там музичну сцену, майстер-класи, ще якісь. І от мені цікаво, кожного разу ви придумуєте щось нове, щось незвичайне. То ви робили акцент на музичних сценах, там був майстер-клас. Я пам'ятаю, перший Гайдафест, коли він тривав 2 дні, це були такі насичені і майстер-класи, і виступи. Взагалі, як ви домовляєтесь з людьми, аби вони завітали і провели ось такий фестиваль? Це, певно, Денис розкаже зараз набагато краще. Ми надихаємося фестивалями інших міст. Це те, що ми взяли за основу, поїздивши багато по країні. Тому, можна сказати, ми нічого нового не вигадуємо. Ми привозимо в Черкаси щось таке, що є от на таких масштабних західноукраїнських опенейрах. Нічого собі. У мене це питання щодо артистів. А взагалі, дуже багато черкащан, можливо, вже знайомі з певними виконавцями. Як просите, можливо, самих тих, хто приїжджає, щось показати нове, можливо, те, що не бачили ще Черкаси? Насправді, більшість гостей, яких ви привозили, вони от саме приїжджали в наше місто вперше. У нас навіть є таке якесь бажання попривозити багато нового для нашого міста, щоб не приїхало сюди без нашого запрошення, цілком вірогідно. Тому багато наших анонсів є авантюрними, яких люди не знають, але дізнаються в процесі, відкривають для себе. Не як Тарас Тополя, звісно, але починали ми реально з великої кількості таких маловідомих виконавців, які не мають великих турів, які не були жодного разу в нашому місті. Насправді, що цікаво, наші заходи інколи гурти готують прямо спеціальну програму. От, наприклад, коли ми запрошували гурт «Карта» на минулий акустичний фестиваль в 2018 році, то вони підготували акустичну програму, з якою не виступали ніде. Ну і, власне, готували її спеціально під наш фестиваль. Це було дуже круто, такий гуцул-метал із сопілкою, з гітарою в акустиці. Людям дуже сподобалось. А чи було можливо таке, що на початку таких організацій ви дізнавалися у людей, там в друзі, можливо, якесь опитування проводили про їхні уподобання, кого б вони хотіли побачити? Ми робили опитування в соцмережах, тобто просили людей залишати коментарі, голосувати. Але це більше так було для нас, як от побачити бажання людей. В принципі, ми самі розуміли, що ми хочемо, як ми це бачимо, вже мали якісь контакти. Ми, звісно, мали багато заявок від гуртів там, на перші наші події, бо
люди дивувалися, в Черкасах щось з'явилося таке масштабне. Але, в принципі, ми реально відходимо в більшості від своїх смаків якихось, як організаторських, бо ми всі меломани, ми дуже багато слухаємо, дивимося. Тому, та, більше, мабуть, з власних якихось таких вподобань, таких думок, щоб краще зайшло, що цікавіше показати. Так, ну і я думаю, що наші глядачі вже звернули увагу на те, що у нас на сторі знаходиться безліч рекламок з приводу того фестивалю, про який ми зараз поговоримо. Це приїзд Тараса Тополі до міста Черкаси, який відбудеться 29 жовтня. Доволі таки нестандартна, насправді, подія, типу, як відкритий діалог із зіркою. А звідки і кому прийшла в голову така цікава ідея створити цю подію? Власне, сам Тарас Тополя, він є амбасадором, тобто підтримує проект «Юрепорт». «Юрепорт» – це молодіжні опитування, це взагалі проект, який підтримує молодь в різних варіаціях. І вони домовилися, наприклад, що на цей рік Тарас Тополя їздить із лекціями, із такими просвітницькими діалогами і спілкується із молоддю. Тому це ідея, ну, дещо наша, дещо їхня. А про що саме можна буде поговорити з таким зірковим гостем? Теми його дуже обширні, бо він доволі свідома людина і має великий медійний вплив, в принципі, серед молоді. Тому будуть підійматися і теми молодіжної активності, її важливості в Україні на даний час, теми майбутнього гурту «Антитіла», його майбутнього альбому. Тобто, ну, в принципі, те, чим займається Тарас, це громадська діяльність та саме волонтерство і те, що цікаво молоді. От як залучаєте потенційних відвідувачів на свої фестивалі? От чи є, можливо, якийсь там відсоток, коли ви дізнаєтеся, що люди дійсно там 100 тисяч осіб дійсно прийдуть і будуть? Як розрахувати зал відвідувачів? Безумовно, ми робимо якісь ставки за власними вподобаннями, безумовно. І з цих ставок, звісно, ми очікуємо і... Нам насправді дуже хотілося б, аби це здійснилося. Зараз Тарас Тополя в нас відбуватиметься в будинку культури. Це не маленька зала, але ми впевнені, що вона буде заповнена, оскільки поціновувачів творчості і взагалі прихильників особистості Тараса Тополі в Черкасах досить велика кількість. Ну, взагалі, якщо це подія платна, то ми бачимо, виходимо з кількості проданих квитків. Якщо подія безкоштовна, то ми ж так само створюємо захід в Фейсбуці, його поширюємо і, відповідно, бачимо якусь частину людей, яка тисне, що вона точно йде, плюс-мінус там можемо приклянути. Так. Ну, я пам'ятаю перший фестиваль, то дійсно таке, майже півміста точно прийшло подивитися, що ж це таке, що з'їхалися там багато дуже гуртів, я пам'ятаю, навіть з Білорусі були гурти, також майстер-класи, я пам'ятаю, що безліч людей прийшло підтримати щось своїми виробами, ну, це дійсно така насичена, це, можна сказати, що Гайда-фест – це така культурна візитівка Черкас, а от плануєте щось змінювати, можливо, щось нове вносити, чи, можливо, якось, я не знаю, переграти такий фестиваль і створити вже щось більше, можливо, ще більш масштабне. От якраз для цього ми подали свій проект на громадський бюджет міста, тому що фестиваль потребує фінансування великого, тому ми от заклали свій можливий бюджет, який ми бачимо, з якого фестиваль можливо, ну, може відбутись, і будемо от намагатись перемогти. Бо хочеться рости в плані масштабів, в плані медійності якоїсь, в плані кількості людей. Тому так, як перші два фестивалі ми вже не дуже хочемо проводити, бо там це все було за мінімальних бюджетів, за дуже великої роботи. Нам вже хочеться реально виходити на такий рівень, як ви кажете, візитівка міста, аби про це і в місті, і в області чули, і по всій щоб країні. Щоб це став, можливо, такий вже всеукраїнський фестиваль. Він, в принципі, так, є всеукраїнським, от в плані учасників та гостей, але хочеться все-таки більше в плані організації бути масштабнішими, бо це робили 18-річні студенти, 19-річні, зараз нам по 21, і вже хочеться, відповідно, якось і в рівні фестивалю підрости в його організації. У мене ще запитання. Зрозуміло, що це все потребує неабияких зусиль. А ми всі пам'ятаємо, що є і зимовий гайда. Чи буде цьогорічний зимовий гайда-фест? Ну, власне, чи буде він? Я думаю, так, він буде. Це 100%. Єдине, що ми оголосимо трохи пізніше. Адже зараз наші сили всі будуть направлені на Тарасу Тополю. Також у нас буде ще один захід. Я думаю, ми його можемо тут і анонсувати. Це буде взагалі перший анонс. Це буде лекція із так само відкритий діалог із Романом Скрипіним і Данилом Яневським. Тож, ну та, це відомі українські журналісти. Тож всіх запрошуємо 12 листопада. Будемо чекати так само в будинку культури.
І, власне, наші сили будуть направлені на громадський бюджет. Як тільки громадський бюджет закінчується 15 листопада, ми сідаємо за організацію нашого зимового фестивалю. Я гадаю, що двоє відвідувачів у вас вже є на вебінарі. Так, ну я нагадаю, з приводу зустрічі з Тарасом Тополею відбудеться це о 19.00 29 жовтня у будинку Кулика. Приходьте, поспілкуйтесь з Тарасом Тополею і можете йому поставити запитання, які вас цікавлять. Дійсно, і нам ось наостанок цікаво, як молодь вам було по 18-19 років, як сказав Денис, от які ваші секрети успіху, як вдалося зібратися і створити таку подію? От, поділіться, можливо, своїми секретами власними, щоб наші телеглядачі подивилися і, можливо, або долучилися до вас, або почали створювати такі ж події. Напевно, немає ніякого секрету. Ми були молоді, ми були амбітні, і нам наше бажання було більшим, аніж якісь наші побоювання. От, певно, це найкраще описує саме нас, тих 18-річних. Тому що, знаєш, ми от уявляємо собі, зазвичай глядачі, що перед зірками стоїть якийсь неймовірний бар'єр, який потрібно пробити для того, аби хоча б зателефонувати там підтримку його чи ще щось. Як це вдається молоді, це насправді завжди було цікаво. Ми вам бачимо, що це реально можливо. Ну, ось так, Денис не дасть збрехати. Типу, зірки зазвичай прості, і, ну, принаймні ті, з якими ми спілкувалися, якщо каже, то додасть. І з ними легко спілкуватися, так, особливо особисто. Ось так, тобто секрет простий, взагалі потрібні амбіції і велике бажання. Ще ж, ми дякуємо, що ви завітали до нас в студію. Бажаємо, аби події у вашому житті збільшувались, а фестиваль зростав.